Зовнішнє незалежне оцінювання сьогодні склали 33 вчителів початкових класів Донеччини. Таку кількість учасників від області визначили у Міністерстві освіти за державною квотою. Участь у пілотному проєкті сертифікації брали добровільно. Так перевіряли рівень власних знань. Як писали тести у Слов'янську, дивіться далі. Наталя Петрівська – вчителька початкових класів у 13-й школі міста Костянтинівка. Вчителює 20 років. Дітей, каже, вчить бути командними гравцями. Діти вміють розмовляти одне з одним, домовлятися вони вміють вирішувати конфлікти. Нема такого, з цим я не хочу сидіти, а з цим я не буду сидіти, з ким йому випало, з цим він не працює, незважаючи на те, тобто це педагогіка партнерства, спілкування, це дуже важливо зараз. Тестування Наталя Миколаївна склала за 3 години. Відповіла на 100 запитань. Щодо впевненості у власних знаннях, каже, так. Питання були важкі. Навіть такі з математики, наприклад, або з природознавства. Треба було багато думати. На поверхні вивчали, а так глибоко не вивчали. Не всьому впевнена, що відповіла. У Слов'янську тестування складали 28 вчителів. Ще 5 писали ЗНО у Маріуполі. Перевіряли знання за власним бажанням. Оцінюванню передували відкриті уроки та розробка електронного портфоліо. Проговий бал планується буде встановлено за 2 показниками, тобто окремо за вивченням досвіду практичного і окремо за сьогоднішнім етапом, незалежним тестуванням фахових знань. І ті учасники, які подолають і один, і другий поріг, вони отримують відповідно сертифікат про проходження, успішного проходження пілотного етапу сертифікації. Результати тестування, за словами Лариси Лащенко, оголосять 21 листопада. Що вчитель отримає 20% надбавки до заробітної плати, яка буде виплачуватися протягом 3 років. Це термін дії сертифікату. Вчителі ж, які ЗНО не складуть, жодних доган не отримають. Нагадаємо, всього участь у незалежному оцінюванні в Україні взяли близько 900 вчителів. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.